Революція у Марганецькій міській раді. Депутати висловили недовіру меру міста Олегу Бідняку. За його відставку проголосувало 24 з 30 обранців. Міському голові закидають чималі борги, що накопичились в комунальному господарстві, та шахрайство під час тендерів щодо маршрутів пасажирських перевезень. Депутати міської ради на протязі тривалого періоду спостерігали порушення з боку міського голови. Маршрутки, які були взагалі в розібраному стані, міський голова їх протягнув. Сам мер із звинуваченнями не погоджується і у відставку не збирається, але його кабінет депутати опечатали, а повноваження передали секретареві міськради.